засідати. Засідання Королівського районного суду оголошується продовженим. Підлягає розгляду кримінальне провадження за обвинуваченням Муравицького Віталія Олександровича. На цих кадрах, за словами прокурора Вадима Левченка, листування Василя Муравицького електронною поштою. Банковий атакує відному. Стаття 25 пункт 6 закону про інформацію. Журналіст засобу масової інформації має право відмовитись від авторського підпису на матеріал, якщо його змінено після редакційної правки, редагування суперечить його переконанням. З цього тексту зрозуміло, що редагував, що особа, з якою переписувалися, зазначав, що редагуються тексти. Тому слідство так і не довело, які саме тексти аутентичні були написані Муравицьким, а які редагувала ця особа, чи дійсно їх можна тепер ідентифікувати. Ми дослідили всі матеріали справи, навіть нема фіксації цієї статті в матеріалах справи якості скріншотів. Тобто її навіть нема в матеріалах справи якості скріншотів, навіть дублікату нема. Тобто що вони досліджували, що вони подавали на експертизу, що вони знімали, невідомо. Під час дослідження доказів підтверджено його сталі та міцні зв'язки з представниками Російської Федерації, що фактично зумовлювало його неофіційний заробіток. Своє рішення суд виправдовує практикою ЄСПЛ, однак відповідних рішень чи висновків щодо протиправності застосування вищевикладеної норми КПК судом не наведено. Викладені витяги з рішень ЄСПЛ здебільшого стосуються загальних підстав продовження строків тримання під вартою, однак їх застосування у даній справі є невірним, оскільки частина 5 статті 176 КПК встановлено окремо самостійну правову підставу для обрання тримання під вартою. Керуючи статтями 177, 178, 331 КПК України, суд постановив продовжити запобіжний захід обвинуваченого Муравицького Василя Олександровича 29 серпня 1984 року народження у вигляді цілодобового домашнього арешту із забороною цілодобово залишати місце свого проживання за адресою місто Житомир, провулок Рівненський, будинок 10, квартира 3. На підставі частини 5 статті 194 КПК України покласти на обвинуваченого Муравицького Василя Олександровича 29 серпня 1984 року народження наступні обов'язки: перебувати до суду за кожною першою вимогою, повідомляти суд про зміну місця свого проживання, здати на зберігання до компетентного органу паспорт громадянина України, паспорт громадянина України для виїзду за кордон, носити електронний засіб контролю. Строк дії обов'язків щодо обвинуваченого Муравицького Василя Олександровича визначити тривалістю 60 днів, тобто до 3 травня 2019 року включно. Наступне судове засідання у цій справі відбудеться 22 березня о 14:30. Сергій Багінський, Олександр Данилюк. Новини «Я Житомир».